Я, ну, реально дуже обурена. Ми дуже довго чекали, я дуже довго мовчала. Але це вже просто переходить якісь рамки. Реально люди третій тиждень, четвертий тиждень вже пішов. Юлія і 12 її родичів ще 23 серпня відзначали свято родиною. Як раптом один із членів компанії занедужав. В нього виявили COVID-19. Діагноз поставили 30 серпня. І вже 31-го коло контактних осіб стали в чергу в поліклініці по місцю проживання, аби їм зробили тест на коронавірус. Минув тиждень, а з медзакладу ні слуху, ні духу. Відповідає, що нас в базі даних на тестування ні. Ми всі перше коло спілкування з ковідним хворим, який в тяжкому стані знаходиться в 21-й лікарні. Зрештою, люди домоглися, щоб у них взяли аналізи, хоч і з запізненням на тиждень. 14 вересня прийшли результати, але... У нас зірочки, тобто тест недійсний, його потрібно було перездавати ще раз. З 13 тестів, які були у нас відібрані, 5 прийшло от таких зірочками, ще 2 загубилось. Відтак, 7 людям довелось вдруге пороздавати тести і чекати ще тиждень. Через цю затримку родина спантеличена. Двоюрідна сестра Юлії Оксана каже, вона та ще один з двох її дітей взагалі отримали результати тільки сьогодні. Твердить, 22 дні вона жила у страху за здоров'я своїх близьких і не знаходила собі місця. Не розумієш, взагалі, як це, в якому ти стані, здоров ти, нездоров, особливо переживала за маму, яка в зоні ризику. Естественно, за детей просидели дома, как в изоляции, в заперти, ни с кем не общались, к нам никто не приезжал, нам никто с больницы не звонил. То есть про нас вообще, в принципе, все забыли. То есть все равно, сидим мы дома, не сидим, никто не знает. Сьогодні, аж через 22 дні, тести нарешті дійшли і до тих 7 людей, чиї результати загубились вперше. Але історія повторюється, у 2 із 7 відповіді немає й досі. Моя двоюродная сестра, она сдавала с нами вместе повторно, и вот сегодня она сидит в больнице, ее результата никак найти не могут. До сих пор, это уже получается, человек на работу не ходит месяц, она сидит без зарплаты, потому что на работе ее без этой справки сказали видеть не хотим. В лабораторному ж центрі твердять, за загублені результати тестів відповідальності не несуть. Кажуть, аналізи обробляють за добу і вже на наступний день передають мобільним бригадам. Ми ведемо чіт видачі результатів під підпис. У нас чітко можна прослідити, коли зайшов і коли отримав. Мобільна бригада розписується. То, що не знаходять результати, це вже не наш питання. Тому уся відповідальність за вимушену ізоляцію цілої родини, кажуть у лабораторному центрі, виключно на мобільній групі та поліклініці. Зі сторони департаменту має вийти документ на лікувально-профілактичні заклади, хто ці результати розподіляє. І все, буде вестись учет, кому, коли віддати. Тому, якщо у вас виникли аналогічні проблеми, спершу фахівці радять вимагати пояснення від керівництва свого ж медзакладу. А ще нагадують, аби уникнути перездачі масків, обов'язково консультуйтесь із сімейним лікарем щодо правил, яких варто дотримуватися перед аналізами. Марко Ручка, Іван Хисний, Олег Кудринський, новини 11 каналу.